Рятувати економіку Фінляндії полетіли 200 українців. Усі вони збиратимуть полуницю. Зазвичай у Європі на сезонних роботах працювали українці. Однак через карантин робити це нині нікому. І от карантинний виняток. Українці вирушили спецрейсом до Фінляндії. Це перший чартер, який фіни організували на прохання тамтешніх фермерів. Термінал F Бориспільського аеропорту сьогодні незвично людний. Це все пасажири чартерного рейсу «Київ-Гельсінки». Добрий ранок, Омента, наприклад, привіт мой. Для Сергія це вже шостий робочий вояж до Фінляндії. Після карантину має прилетіти і дружина. Коронавірусу не боїться, хоча маску одягнув. Я не вірю. У мене відчуття, що це просто чутки насчет цього. Тобто я не боюся. Цим першим спецрейсом летять близько 200 українців. А найближчим часом допомагати підіймати фінське сільське господарство будуть іще 800 наших співвітчизників. Поля, клубніка, ягоди. Там дуже такі умови гарні для нас, я скажу. Нема там такого якогось великого плюсу, великого мінусу. Там все гарно, все нормально. Усі ці люди знають особисто фермерів, в яких будуть працювати. Це фінські аграрії попросили своїх чиновників, аби організували ці чартери. Кожен подавав документи із списками осіб. Їх узгоджували в українському МЗС. Люди подалися стандартно, вони чекали свої рішення в кабінеті Enter Finland, але додатково фермер повинен був їм надіслати спеціальну форму. У цій формі вказані їхні прізвища і описано, чому критично важливий цей працівник йому на фермі. Аби допомогти іноземному партнеру, українські чиновники послабили карантинні вимоги. В одному приміщенні сотні людей, дистанції ніхто не тримає. Хоча усі із засобами захисту і усім міряють температуру. Окрім Фінляндії, брак вільних, низькооплачуваних рук уже відчувають Німеччина та Польща. Берлін, як і Гельсінкі, планує літаками привозити до себе українських заробітчан. А Варшава нині продовжує уже існуючі робочі візи для українців. Так, дорога, перельоти, нові соціальні контакти – це все коронавірусні ризики. Але гроші таки треба заробляти, кажуть заробітчани. Люди – це ж, вибачте, не депутати, в них не безкінечний запас. Вони що там, місяця два протягнуть в кого що, і все, і в людей буде, вибачте мені, в кармані пусто. Усі українці по прильоті до Фінляндії мають пройти двотижневий карантин. Лише після нього ставати до роботи. В докоронавірусні часи в цю скандинавську країну на заробітки їздили близько 15 тисяч наших співвітчизників за рік. Антон Куцуконь, Сергій Щекачихін, Спецкор, 2+2.